Майте, будь ласка, трошечки совісті перед українським суспільством. Я вас не перебіжала. Окей? А я буду вас перебивати. Я закончу, тому що і ви колаборанти мені... гендеру не мають. І поваги до колаборантів так само немає. І я, Савік, звертаюся до вас на кожному ефірі. Тому що на кожен ефір ви запрошуєте когось з п'ятої колони. То сюди приходить Бойко. Ну, то зараз Королевська. Давайте включимо Медведчука, йому там скучно дома під домашнім арештом. Він сидить за підозрою у державній зраді, яку він дійсно вчинив. Ця людина сидить в парламенті поряд крісло депутата Киви, який вітає Путіна з днем рождения і восхваляється ним як великим лідером. Чому ви їх пускаєте сюди? Ви мені колись сказали, Сергій, за них люди проголосували, у них є право говорити. Люди за них проголосували саме тому, що ви їх сюди пускаєте. Я сидів тут поки що дві студії між трьома росіянами, поки Клімкін не прийшов. Да, я не знаю. Ну,